Проїзд у маршрутках знову подорожчає. Такі чутки ширяться соцмережами. Та й самі перевізники скаржаться, через зростання цін на пальне, електроенергію та комунальні послуги возити людей за нинішніми тарифами стає невигідно. Тож, чи варто дніпрянам готувати додаткові гривні за проїзд, розбирались журналісти деталей. Валентина двічі на день користується громадським транспортом. Жінка говорить, що відмовитися від автобусних маршрутів не може. Зараз щодня на проїзд витрачає 10 гривень. Платити більше не готова. Ну, я, во-первых, пенсіонерка вже, це взагалі мені накладно вже. А для любого з нашими зарплатами, навіть для працюючих, це дуже дорого. Якщо повисять нам пенсію, щоб пенсія була у нас хоча б 3 тисячі, то ще куди б не йшло. А з нашої пенсії це дуже дорого. Одним з перших про підвищення цін заговорив громадський активіст Іван Васючков. Чоловік розповідає, що торік економічна ситуація була аналогічною і проїзд таки подорожчав. Сейчас приближается точка, когда экономически перевозчикам будет невыгодно возить по 5 гривен пассажиров. То есть мы либо будем еще более плотно трамбоваться для того, чтобы в салон влезло не 30, а 40 уже человек, либо руководство города будет предпринимать какие-то шаги. У міському департаменті транспорту заспокоюють, зараз підстав для перерахунку тарифів немає. Ціни на дизельне пальне зросли, але не критично. Если это повышение будет недолгосрочным и в дальнейшем не будет продвигаться в сторону увеличения, то я думаю, что мы перетерпим этот промежуток. Если будет в дальнейшем повышаться стоимость топлива и горюче-смазочных материалов, то тогда мы будем разговаривать, конечно, з перевозчиками. Але пальне – це всього 30% від ціни проїзду. Представник компанії-перевізника не виключає, що тарифи треба буде перераховувати. Діло ж не тільки в топливі. Повищається все. Повищається той же, от ми говорили, по електричеству. Да? А воно ж автомобільний транспорт точно так же затрагує. Тому що у нас є світ, яким на світі працюють підйомники, на світі працюють офіси, механіки там, ну, і так далі. Тому є отоплення і 5-10. Тобто воно все піднімається. А от Михайло Крапивко впевнений, що про об'єктивну вартість проїзду можна говорити лише після введення електронного квитка. Поки між пасажиром і водієм існує готівковий розрахунок, визначити справжню ціну проїзду не вдасться. Без подорожання може і можна обійтись. Вопрос не в цьому. Вопрос в другому. Наскільки справедлива ціна? Понимаете? Если перевозчики у нас рассказывали, что при курсе 12 при этой цене они разорятся, прошло 2 года, никто из них не разорился, значит, мы можем задуматься над тем, насколько достоверны их расчеты. Нагадаємо, останнє підвищення тарифу було у березні 2015 року. Відтоді основні маршрути міста коштують 5 гривень. У міськраді поки що не бачать підстав для подорожчання, тому ближчим часом їздити в автобусах ми будемо за старими цінами. Олена Кузьменко, Іван Біленко, Богдан Пападін. Деталі.